29 червня у Чернівцях відкрили заклад швидкого харчування. Тут може вміститись 300 відвідувачів, є кімната для фільтрації води та ліфт. Донедавна Чернівці та Ужгород були єдиними обласними центрами, де не було мережі цих ресторанів. Що цікавого було на відкритті? Далі у сюжеті. У закладі в Чернівцях створили 100 робочих місць. Це перший ресторан громадського харчування зі світовим ім'ям, який відкрили в Україні у 2024 році. Для Чернівців вхід такої потужної міжнародної корпорації, орієнтованої на людей, орієнтованої, маючи серйозну соціальну відповідальність, маючи корпоративні стандарти світового рівня, це насправді дуже круто. А звісно, для чернівців приємно те, що молодь отримає можливість працювати в подібній корпорації. Заклад власного укриття немає. Ми використовували укриття, яке знаходиться в податковій інспекції. На майбутнє ми плануємо використовувати паркінг будинку, який теж знаходиться в 5-хвилинній відстані від ресторану. До кінця року планують відкрити ще 6 закладів в Україні. Євген Пасилюк, Павло Марковцій, новини СІ4.